Відсьогодні стартував набір до патрульної поліції міста Миколаєва. Нині вільна 191 вакансія. Про особливості конкурсного відбору – далі у сюжеті. Протягом 3 тижнів хлопців та дівчат запрошують приєднатися до лав поліцейських. Вік – від 20 до 35 років. Для тих, хто готовий долучитись до охорони правопорядку, пропонують наступні умови. Зі свого боку ми пропонуємо заробітну плату від 8 тисяч гривень, навчальний курс підготовки поліцейських, який триватиме 4 місяці, роботу в дружній команді однодумців, регулярні навчання та тренінги із залученням українських та закордонних спеціалістів з поліцейської діяльності, можливість стати частиною змін в країні та зробити життя людей у нашому місті безпечнішим. Вимоги до кандидатів не змінилися. Українське громадянство, повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б і високий рівень мотивації. Лише відчувши проблему людини, лише правильно організовавши роботу для того, щоб допомогти цій людині, ми можемо швидко і відповідно вірно відреагувати на ті проблеми і або попередити їх, або якщо вони вже сталися, то затримати тих осіб, які ці проблеми створюють. Спочатку кандидат подає заявку на участь у конкурсі, потім – тестування та медичне обстеження. Після отримання позитивних результатів – перевірка рівня фізичної підготовки і, власне, співбесіда з поліцейською комісією. До обов'язків інспекторів патрульної поліції входить патрулювання території, реагування на правопорушення, забезпечення безпеки дорожнього руху, надання невідкладної допомоги громадянам, а також розкриття злочинів та правопорушень по гарячим слідам. Триватиме набір кандидатів до 1 липня. Отримати інформацію про конкурсний відбір до патрульної поліції, необхідний перелік документів та умови роботи можна за вказаним телефоном з 9 до 18 години у робочі дні, електронною поштою або заповнити анкету на офіційному сайті. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.